У пам'яті залишається не операція, а моторошні травми. Троє лікарів Дніпропетровщини вирушили у відрядження на Херсонщину. В далеку путь відправились, аби допомогти тамтешнім колегам рятувати людей, які стали жертвами російського терору. Ділитимуться своїм досвідом та лікуватимуть тяжко поранених. Більше про відрядження наших ангелів-охоронців зі скальпелем замість крил – далі у сюжеті. Два наших нейрохірурги та щелепно-лицьовий фахівець на два тижні змінили місце роботи. Вони – професіонали зі стажем у кілька десятків років. Але велика війна дала зрозуміти – досі є чому вчитися. До того ж, тих, хто потребує допомоги, стає все більше, а готових надавати її – все менше, говорить лікар Олексій. Самі востребовані – це нейрохірургічна служба, як спінальна, так і церебральна, і я як челюстно-лицьовий хірург, тобто голова, шия і спина, грубо говоря. Захватываем то наиболее ту часть тела, которая наиболее страдает во время военных действий. Ментально больше стало сложнее, потому как очень много раненых, очень катастрофически много раненых. На Херсонщині наші хірурги лікуватимуть поранених військових та цивільних. Випадки різні, бувають надскладні, додає його колега, нейрохірургиня Олена. Херсонська область і Херсон – це наша біль зараз з цим і Каховським водосховищем. Їдемо, допоможемо. Це командна. Все одно це командна праця. Приймаємо такі рішення, бо ви ж розумієте, тяжкі поранення і доводиться приймати такі кардинальні рішення, що... Але майже всі з позитивною динамікою, так що я думаю, що і там ми теж допоможемо теж. Не лише лікуватимуть, а й ділитимуться досвідом, набутим за півтора роки великої війни. Нейрохірург Дмитро говорить, у таке відрядження їде вперше. Раніше за знаннями приїжджали до них, але нинішні реалії змінюють підхід і шрамують свідомість. В пам'яті залишається, звісно, не стільки сама операція, скільки от ці случаї, з якими раніше ми не сталкувалися. І, звісно, це все було нове, все це було... Как вам сказать, тяжело на душе это все. Но надо было сдерживать эмоции и все делать, иначе не получится. І не лише медики. Разом з Херсонщиною і наші рятувальники з правоохоронцями. Вони ліквідовували наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС. А зараз наша область допомагає батьківщині кавунів відбудовуватись. У рамках проєкту «Пліч-опліч» Дніпропетровщина допомагатиме відновлювати три села Херсонщини – Ольгине, Старосілля та Бобровий Кут. Ніколь Савченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».